У селищі Смоліни протестують проти закриття місцевої медико-санітарної частини. Медзаклад, який раніше фінансувався з держбюджету, за рішенням Верховної Ради мають перевести на баланс місцевої влади. Однак коштів на утримання закладу в районному бюджеті не передбачено. Через це лікарі вже місяць не отримують зарплатні. Якщо грошей на утримання медсанчастини не знайдуть, вона може припинити своє існування. Подробиці в сюжеті Миколи Мумиги. Смолінська медико-санітарна частина створювалася для медичного обслуговування працівників уранової шахти. В її структурі є поліклініка та стаціонарні відділення. Зараз медичні послуги тут отримує 10-тисячне населення Смоліного та близько 5 тисяч жителів навколишніх сіл. Якщо через брак фінансування медзаклад припинить існування, до найближчої лікарні людям доведеться їхати більше, ніж півсотні кілометрів. Я доїду, я до больниці єлі доползаю, мене люди доводять. Оставте больницю і стаціонар. Просимо ми вас всі. Голова профспілкового комітету Смолінської шахти говорить, що більшість шахтарів та жителів селища не зможуть добиратися за медичною допомогою так далеко. У нас тільки на шахті більше 1500 пенсіонерів, із них майже 800 інвалідів труда, які не зможуть нікуди. І зачем нас губити, займатися от такими ділами? Людям, які втратили здоров'я на шахті, необхідний постійний медичний нагляд та профілактичні огляди. Отримати такі послуги в інших лікарнях шахтарі не зможуть. Я 14 років відпрацював підземки. Маю інвалідність 3-ї групи. Нуждаюся так само, як я, і остальні наші мої колеги. І всі односельчани, можна сказати, так. Нуждається в стаціонарному ліченні. Керівництво медзакладу зверталося зі своєю проблемою і до профільного міністерства, і до депутатів Верховної Ради. Однак чіткої відповіді на те, як фінансуватиметься заклад, так і не отримали. Ситуація тому й патовою я назвав, тому що вроді би ми є, а не фінансування, не джерел фінансування, не функціонування під куди передаємося, це поки що не зрозуміло, на жаль. З нового року фінансування медсанчастини повністю припинилося. Більше 200 працівників закладу залишились без зарплатні. Є такі сім'ї, де по 3 чоловіка працюють в медсанчастині. Мені приходять і кажуть: «Лариса, сьогодні немає що їсти. У мене сьогодні відключено електроенергію». І якби дали хоча б яку малесеньку надію на те, що потерпіть ще місяць, це буде вирішено. Ми не почуті ніде. Директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації говорить, що з державного утримання у цьому році зняли 5 відомчих медзакладів області. Це передбачено законом про державний бюджет. Вплинути на рішення Верховної Ради обласна влада не може. Прийнято рішення Верховної Ради України, затверджено бюджет 2015 року. В 10-му додатку даного документу визначено, що 5 лікувальних закладів, які знаходяться в області, які підпорядковані державним відомствам Міністерства охорони здоров'я і Міністерства транспорту, передаються на місцеве фінансування. Директор фінансового департаменту облдержадміністрації пояснює, що зміни стали несподіванкою як для медиків, так і для місцевої влади. Тому коштів на фінансування відомчих медзакладів не передбачалося. Проте посадовці намагатимуться знайти вихід із ситуації та відшукати додатковий ресурс, щоб профінансувати такі заклади. Поки що тягар ляже на бюджет. Як тільки приймається місцевий бюджет, тобто в даному випадку Маловисківський бюджет, передбачаються кошти 4 мільйона гривень, це дає можливість існувати, це як підсумовуючи. В цей час обласна державна адміністрація, обласна рада не осторонь, ми вирішуємо питання, намагаємося вирішити питання з приводу отримання додаткового фінансового ресурсу для того, щоб коректно по великому рахунку профінансувати ці заклади до кінця поточного року. Жителі ж Смоліного кажуть, якщо їх проблему не вирішуватимуть, доведеться вдаватися до більш рішучих дій. Будемо пікетувати адміністрації, районні, обласні. Якщо там не підуть, ми будемо більш рішучі, ми перекриємо дорогу центральну, всеукраїнську трасу, Стрій, Знам'янка, і будемо чекати, хтось нам дасть відповідь. Микола Мумига, Олег Позняков, День за днем.